Це не лише кримсько-татарський канал, це канал, який дивиться вся Україна, дивиться Крим, а він є різноманітним, багатонаціональним. Ми дали кримських татар. Да, це всі колаборанти, які в нас є. Щоб нікого не склалося враження, що, мовляв, там багато кримських татар, які колаборанти. Ну, скажімо, так званий Держраду Республіки Крим, як вони зараз називають, обрано 75 депутатів. З них 10 лише кримські татари. Це Едип Гафаров, Чингіз Якубов і Усманова Феріде, одна з директорів шкіл. Бачите, вже я називаю посаду, і вже ми бачимо, яким чином їх туди затягує ця окупаційна влада. Тобто всього 5% від цієї державної так званої ради. На місцях ще ситуація, з нашої точки зору, краще, бо колаборантів, які за етнічним походженням є кримськотатари, їх там буквально, лічені пальцями, ми їх можемо всіх врахувати. Але питання в іншому. Питання в тому, що окупаційна влада буде в першу чергу піднімати їх на таку помітний такий рівень і буде намагатися по всьому світу показувати те, що, мовляв, в окупаційному Криму дуже, скажімо так, добре живеться всім і особливо, або зокрема, кримським татарам. Скажімо, ви знаєте, буквально вчора в Парижі було засідання Комітету з питань дискримінації ПАРЕ. І розглядалася доповідь щодо положення кримських татар в Криму. І ця доповідь, вона буде розглядатися, здається, в січні 2020 року. Підготовлена резолюція, але, розуміло, готується і окупаційна влада. Буквально днями в Варшаві починаються щорічна нарада ОБСЄ з питань людського виміру, і ми вже знаємо, що деяких з цих людей окупаційна влада наміряється взяти з собою до Варшави. Тобто, це, ви розумієте, я просто це хотів би знати. Для російських окупантів вкрай важливо, щоб світові показати, що нібито в тій мозаїці, яку вони нібито таку дуже чудову створюють в Криму, є і кримсько-татарський пазл. Це не їх заслуга, що їх обрали. Да? І, можливо, вони просто були готовими такими зрадниками інтересів свого народу, їх взяли для того, щоб вони створили фон. Але вони всі будуть відповідати згідно українського законодавства. Так. Я вас, знаете, еще что хотела спросить, еще два очень интересных персонажа в этом году появилось. Это Альберт Кангеев, в том числе, и Абдураимов. Да, Энвер Абдураимов. И, собственно, что я хочу сказать. Ведь эти люди на протяжении последних 5 лет нигде себя в политической жизни не проявляли. Более того, Альберт Кангеев, который во время оккупации Крыма был мэром, еще до мэром Белогорска, и призывал не идти на этот референдум, вдруг в этом году стал руководителем штаба избирательной комиссии в Білогорську. Що з ними зробили, як ви думаєте? Можна я скажу одну річ, яку, можливо, я не буду тут багато говорити, бо я думаю, що у нас буде з ними інші формати. Ми продовжимо з ними цю розмову, я знаю, де і яким чином. Показати ці лица, давайте покажемо. Але зараз просто скажу одну річ. Коли в штабі, будь-якому штабі, чи військової якоїсь організації, чи в штабі держави, коли ви не займаєтеся певним сектором взагалі, а там проходить час, 5 років окупації. 5 років окупації. Народжуються діти, ті, кому було по 14 років, вони завершують школу, вони не можуть отримати документи, поки вони не отримують паспорти, їм треба десь вчитися. Дуже багато питань. І в якійсь мірі, якщо ми не будемо знаходити ефективні механізми і рішення, щоб звільнити нашу землю, таких ситуацій буде далі виникати. Отже, якщо штаб не займається певною територією, певним сектором, то менш всього цей штаб має право говорити про поведінку тих людей. Штаб має говорити про ту поведінку, штаб має встановлювати параметри їх поведінки, але штаб має і допомагати, і звільняти тих людей. Я хотів би, щоб ми все про це говорили взаємодії.